Два роки в запасі. В Україні подовжили термін установки газових лічильників. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Відтак, усі споживачі природного газу мають подбати про це до 2023 року. Як це зробити, дізнавалися наші журналісти. У квартирі Олега Івановича змонтували газовий лічильник. Чоловік каже, великого бажання його встановлювати не мав. Проте наразі без варіантів. Поки всі не поставлять. От по стояку у нас это самое 9-этажный дом, естественно, 9 это самое квартир. Значит, газ не включат. Ну вот как-то так получается, ну добровольно, принудительно. І хоча лічильник встановили швидко і головне безкоштовно, поки що про вигоду чоловік не говорить. Я в этой квартире прописан один. Заодно, ну, оплата происходила от количества людей, проживающих в квартире. Ну от по моїм по расчетке, в общем, я это самое, за одного человека я платил 37 гривен и, по-моему, 60 копеек. И доставка 6 гривен с чем-то, это самое, ну, до 7 гривен. А что сейчас будет, я вам на этот вопрос не могу ответить, потому что покажет время. И выгодно или не выгодно. Газовий лічильник і в помешканні пані Зінаїди. Жінка навпаки. За таке обладнання обома руками за. Вигідно намного. Я платила 96, 150 вискакувала вот, за газ. Електрички ставить, енергія росте, там ще більше буде вискакувати. А так уже який тариф поставить, скільки набіжить, на те саме і все. Споживачам, які проживають у квартирах та приватних будинках і використовують газ лише для приготування їжі, мали встановити лічильники до 1 січня 2021 року. Тепер термін подовжили до 2023-го. Задля цього не потрібно возитися з паперами та бігати кабінетами. Компанія «Дніпрогаз» робить це сама. Ба більше – безкоштовно. Якщо ж споживач газу відмовляється від безкоштовного лічильника, оплата буде нараховуватися за граничними нормами споживання і коштуватиме майже втричі дорожче, ніж за діючими нормами. Зокрема, за наявності газової плити та без централізованого гарячого водопостачання рахуватимуть 18,3 кубометри газу на людину щомісяця замість 5,39 кубометрів. Якщо ми кажемо про споживання за лічильником, то споживання, звісно, буде відповідати факту. Усі люди розуміємо прекрасно, що споживають по-різному. Однак, якщо говорити про таку ж норму споживання за лічильником на одну людину на місяць, це може складати 2, 3, 4, 5 кубів. Тобто споживати за лічильником, звісно, вигідніше. Споживач сплачує не посереднє значення, яке встановлено Кабінетом міністрів України. Він сам контролює розрахунки, він бачить свої кубометри, тож розрахунок йде за факт спожитого. У 2021 році Дніпрогаз планує оснастити приладами обліку 5 тисяч споживачів. Наразі без приладів понад 30 тисяч дніпрян. З 1 січня 2023 року абонентів, які відмовились від встановлення індивідуальних лічильників, відключать від газопостачання або ж вони встановлюватимуть їх власним коштом. Дар'я Пшенича, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».